Із настанням холодів люди, які не мають дому, змушені буквально боротися за кожен свій день. Морозні ночі майже не залишають шансів дожити до ранку. У безхатьків вибір невеликий, де можна врятуватися. Вокзали, підземки, занедбані будинки та нечисленні нічліжки. Ну, ще пункти обігріву. Моя колега зібрала історії безхатьків про драми людей, яких урівняла вулиця, Ксенія Барвіненко. Їхнє життя за межею. Я просто хотіла повіситися. Мені нікуди йти. Вони люди-невидимки, не цікаві для держави і не бажані для суспільства. Люди якісь ожесточені. Хіба ми виноваті, що таке время? Ну от я от такий, от такий. Жертви долі чи винуватці своїх нещасть. Тут він приїхав з дому на заробітки в Київ, його обокрали, і він стесняється їхати додому. Я знаю таких людей, які по 20 років живуть на вулиці. Здесь, в Києві. Да, із-за того, що стесняються поїхати додому. Та де межа, за якою неможливо повернутися до нормального життя? Ситуації різні були. І весьма дуже такі складні і опасні. Люди без місця постійного проживання за радянською абревіатурою «бомжі». Їх в Україні за офіційними даними 16 тисяч, за неофіційними – близько чверть мільйона. Таку величезну різницю в цифрах пояснити легко. Безхатьків порахувати складно, більшість не мають документів. А отже, їх не існує для держави. Серед таких – Олексій Степанов. 25 років назад я продав свій дом. Уїхав в Росію, жив там нелегально. Оттуда мене депортували. Та за документами чоловік і досі в Росії, а після того, як у нього викрали посвідчення особи, довести своє перебування на територію України Олексій не може. Тому бомжує. Притулок знайшов у нічліжці доброчинної організації. Тут я вже четверту зиму, просто свого жилья нет. І фізично я вже його не куплю. В прошлом году 10 чоловік моїх знайомих умерло. Із-за того, що вони постіснялись прийти сюди. До цього чоловік кілька років жив просто на вулиці. Літом там ботанічний парк, там десь на скам'ї переночуєш. Та значно складніше взимку. Жити на вулиці в холод – це виживати. Щоб не замерзнути, Олексій шукав прихистку по підвалах, ночував у електричках. Їдеш на Нежин, далеко їхати, там 3 години, і спиш в це час. На вокзалі там 2-3 часа, перша електричка обратно на Київ. Или на Гребенку, на Мироновку, багато куди, на Фастов. Та найскладніше для людей на вулиці навіть не знайти теплий прихисток, а не втратити себе і людську гідність. Холод зимою – це для чоловіка голод і холод – це найстрашніше. Отношення просто ти вже, коли ти живеш на вулиці, ти привикаєш, що тебе відносяться як бомжу. Реально. На улице люди начинают спиваться. Чем больше они спиваются, тем больше они, ну, относятся наплевательски к себе. У цій нічліжці не просто фізично рятують безхатьків. Тут їм допомагають і морально. Дають необхідний мінімум, щоб люди почувалися людьми. Власне ліжко, чисту постіль, гарячу вечерю. Також маємо душову кабіну, пральні машини, де людина може піти купатися. Ну, трошки в такому аварійному стані, бо багато людей в день приходять, так і в ніч. То є душові, то є вправні машини, де він може прийти прибрати свої речі. До речі, то куртка одного із клієнтів, також маємо сушильні машини. А ще ця доброчинна організація допомагає безхатькам відновити документи і знайти роботу. А старших людей влаштовують до будинків престарілих. Ми працюємо в лікарнях з тими людьми, які інваліди, знаходяться в лікарнях, або преклонного возраста, пенсионного, бездомный. Как правило, у них нет паспорта. Иногда этот паспорт был утерян еще в годы до самостоятельности Украины. Это очень трудно его восстановить. Без паспорта у них нет пенсии. А це подібний центр допомоги, але вже державний. Тут є і нічліжка, і соціальний готель. Ночівля тут платна від 10 до 18 гривень. Для того, щоб у людини була мотивація і не створювалось споживацьке ставлення до таких послуг, які ми надаємо. Любов Сапліна в будинку соціального піклування живе майже рік, бо більше немає де. 12 років жінка пропрацювала двірником. 2016-го навіть отримала квартиру від держави.
та тільки заселитися в неї не змогла. Мене просто виселили, викинули на вулицю, все, і я прийшла сюди. Квартиру пані Любові цинічно відібрали, підробивши документи. Вони написали від мене заяву, що я Саплина Любов Юріївна. Прошу приписати мою квартиру по ордеру, мене Саплину Любов Юріївну. І Прохомілка, не знаю, як його сам називають, Сергійовича. Дуже щаслива я була по житті, розумієте? Кінець життя, прийшлося так прийти. Жертви квартирних афер або складних сімейних обставин і особистих трагедій, або ж власних гріхів. Тисячі таких різних доль та всіх випробовує вулиця. А в останні роки з'явилася ще одна категорія безхатьків, у яких дах над головою забрала війна. Володимир Іванович – переселенець із Луганська, майже 3 роки живе в цьому соціальному готелі. Кімнатку ділить із 2 чоловіками. Кімната 3 чоловіка, де живе. Тут всі живуть в зоні АТО. Роман з Горловки, Сергій з Макеївки. Ну, я теж з Красного Луча. До того, як потрапив сюди, певний час поневірявся по знайомих або жив просто неба. У своє час я жив у Верховцах, там, от, у одних добрих людей. От, приходилось там жити просто, ну, целофан, відкрите небо. От, ну, це десь літній, допустимо, там, сентябрь. Октябрь, ноябрь. Пан Володимир – один із тих, хто не опускає рук. У кімнатці, де ледь розмістили 3 ліжка, пише картини, вчить англійську та готується до напівмарафону. Займаюся англійським постійно, углублено. От. І продовжую працювати. Зараз 70 років, я постійно зараз стадіон десь рядом, готуюся, буду от участвувати в повному марафоні десь в Києві. Адже зрештою це не так важливо, чи є в людини дах над головою, чи вона намагається вижити на вулиці, гріючись по електричках чи притулках. Ну, погода і прочее, там може спосовитися, там одягтися, там настроїтися, от. А люди, конечно, саме складне. Взагалі люди – саме складне. Бо вижити на вулиці – це не лише врятуватися від морозів, а ще й від людської ситої зверхності і байдужості. Ксенія Барвіненко, Сергій Дубінін та Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».